Вітаю, це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Українська армія все ближче наближається до Криму. На півострові вибухають військові склади, палають нафтобази. Кримський міст зазнав чергового удару. Але щодо Криму, українська держава має бути більш ретельна щодо своєї політики, тому що, як вказують експерти, українці не хочуть, а Україна не витримає відродження того Криму, який ми знали до окупації, фактично російської автономії. Тож, як інтегрувати окупований Крим? Яким він має бути? Як зробити так, щоб він дійсно став українським? Про все це ми поговоримо з нашим гостем. До нас сьогодні завітав Арсен Жемотілов, кримсько-татарський громадський діяч, державний управлінець. А от і він. Вітаю вас, пане Арсене. Доброго ранку, Лариса. Доброго ранку. Ну, от перше моє питання стосується до того, як не допустити реконструкції тієї де-факто російської автономії в Криму. Наразі те бачення, яке запропоновано, воно вузько сконцентровано на тому, щоб вберегти керованість на півострові, для того, щоб забезпечити питання безпеки, але воно не про розвиток, воно не про те, що далі, що в майбутньому, в тому числі, як ми вирішимо це питання в спосіб стали. Да? Буквально нещодавно, до речі, один із перших таких сигналів, що влада задумалась про те, що потрібно про це подумати теж, президент Зеленський заявив, що в Криму потрібно зробити щось на кшталт Силіконової доліни, з тим, що там з'явився університет, який стане магнітом для високотехнологічних компаній. Оце десь той спосіб мислення, який варто розвивати, який варто пропонувати всім тим, хто тут, всім тим, хто там. Для того, щоб Крим у нас вийшов з логіки, лише всі захищають своє і немає нічого спільного, у логіку ми будуємо щось спільне. Ми будуємо щось спільне безвідносно того, хто якого походження, хто якої національності. Водночас ми поважаємо та всіляко сприяємо тому, щоб от те національне, що для людей є важливим, щоб воно розвивалося. І там вже різні ситуації з огляду на те, чи ми говоримо про кримськотатарський народ, чи ми говоримо, наприклад, про тих, хто за походженням є росіянами. Різні рецепти, бо різні проблеми. Не можна гамозом всіх затягувати на один і той самий формат. В Криму після деокупації залишиться величезна кількість людей, які не зацікавлені в розвитку України, які вважають, що Україна, український Крим, взагалі не має бути. Насправді ми їх бачили і до окупації, коли люди йдуть, голосують за місцеві проросійські партії, які головують в Криму в кабінеті міністрів, в місцевих радах десятиріччями. Вони йдуть по розбитих дорогах і хають Україну, що це, мовляв, Київ винний. І от чи не станеться так, що ми знову стикнемося з цією ситуацією, коли частина людей в своєму виборі, як від широких мас, так політики в Криму, будуть в принципі працювати якраз на деградацію півострова, щоб виключно довести свою правоту, що він не може бути український? Скажу так, багато залежатиме від того, що буде в Росії станом на той момент, коли ми почнемо реінтегровувати Крим. Якщо Росія залишиться експансіоністською, такою, що вона буде всіляко намагатися запропонувати своїм співвітчизникам, як вони це називають, да? Тобто тим росіянам, які мешкають за кордоном, в тому числі в Україні, запропонувати їм оцю картинку якогось світлого, чи то минулого, чи то майбутнього, от все те, що вони сконструювали, і, в принципі, їм це вдалося непогано зробити станом на 2014 рік. Це буде одна ситуація. З іншого боку, якщо Росія на той момент стане більш цивілізованою, модерною державою, яка займається передусім своїми внутрішніми справами, яка дійсно поважає держави-сусіди, то це буде інша ситуація. Тобто не буде спокуси у тих, хто живе в Криму, думати про те, що от є ще альтернативний варіант. Якщо ми безальтернативно всі розуміємо, що ми рухаємось спільно, і ми в одному човні, і ми з цього човна вже не зійдемо, ми будемо далі в ньому плисти, то я думаю, що людей, які мислять нераціонально, їх буде ставати дедалі менше, і людей, які мислять раціонально, які думають про те, що, слухайте, ну все, ми вже в Україні, давайте тепер подумаємо про те, як ми можемо
спільно розвиватися, їх ставатиме більше. Ми насправді вже почули точку зору російської ліберальної опозиції. Вона складається буквально з кількох тез. Крим – це Україна, і він має бути українським, але давайте поговоримо про права росіян в Криму. З українського боку ми постійно чуємо про те, що, мовляв, ми деокупуємо півострів, і ми всіх, хто туди в'їхав, незаконно виселимо. Це ж не тільки російські військові, це російські пенсіонери, якісь айтішники, люди мистецтва, тобто це не, вони купили собі майно і живуть. З точки зору міжнародного права, оця купівля майна, тут треба розуміти, що ці люди доведуть своє право на цю власність, якщо не в українських, то в міжнародних судах. І от виникає питання, як розвивати цей регіон. Тому що може статися так, що переважна більшість населення не будуть ані платниками податків, ані якось залучені до всього цього будівництва. Але вони будуть ходити там жити, і вони будуть громадянами країни-окупанта. Давайте так. Це питання потрібно розкласти на кілька складових. Перша складова, якщо це майно вони набули внаслідок рішень органів місцевого самоврядування. Тобто їм побудували будинок і видали квартирку. Наприклад, да. Тобто незаконно утворених в межах незаконної анексії російськими органами видане майно. Якісь майнові права на земельну ділянку, на будинок, на квартиру у багатоквартирному будинку. Ці рішення є незаконними, ці рішення будуть переглянуті, і те майно воно буде повернуто у власність громад або у власність держави, в залежності від того, звідки воно було вилучено. Це перше. Друге, але це не найбільша складова тієї проблеми, про яку говорить. Друга складова, і вона інша за своєю природою, це майно набуте внаслідок договірних відносин, у які добровільно вступили дві сторони. З одного боку, наприклад, громадянин України, який мешкає в Криму, з іншого боку, якась людина, яка приїхала з Росії і оселилась в Криму. Вони домовились між собою про ціну, вони домовились між собою про інші умови та той інший громадянин з Росії набув права власності на це майно. Тут, що важливо, розділити два питання. Це права власності на майно і право перебування в іншій державі. Тобто те, що росіяни матимуть якесь майно в Криму, не означає автоматично, як і в будь-якій іншій країні, не означає автоматично, право на проживання безстрокове в цій країні. Якщо це буде виселення, і серед ми вас виселяємо, тепер ви ніколи не повернетесь в Крим, ви ніколи сюди не прийдете, ви не заїдете в Крим, то, звісно, ми матимемо серйозний опір з боку як цих людей на місці, так і, власне, європейської спільноти, яка буде на це дивитися. Всіх цих судів, яка буде на це дивитися досить скептично, щонайменше. Це закінчиться тим, що ми будемо своїх податків виплачувати ще компенсацію рішенням ЄСПЧ цим людям. Тому потрібно все це врегулювати, запропонувати абсолютно адекватний режим того, як вони можуть виїжджати, заїжджати і так далі. Воно має бути розумним, воно має бути релевантним ситуації. Я думаю, що це можна зробити. Ще одне питання, яке стосується Криму, його звільнення. Ми постійно чуємо розмови, такі натяки на те, що по Криму мають бути перемовини. Ми говорили багато років, в тому числі з вами в наших програмах, про те, що запобіжником оцих перемовин щодо статусу Криму мала би бути кримсько-татарська автономія. Тому що згідно міжнародного права, яке наші західні партнери, попри всі свої бажання домовитися, вони не можуть цього обійти. А міжнародне право говорить чітко, територія, яка є автономією корінного народу, будь-які рішення щодо її статусу, розміщення там військ, все що завгодно, без згоди з корінним народом неможливі. Цього не було зроблено. Автономії нема. Що тепер робити? Дуже складне питання. Скажу так, я можу констатувати дещо з прикрістю, що насправді нам усім не вдалося ось те розуміння
Ось той світогляд навіть, да, от, ну, який зараз ви представили, який я повністю розділяю, очевидно, нам не вдалося його зробити мейнстрімом в Україні. Українці досі не можуть з себе скинути оці кайданки ментальні, які були сформовані російською імперською, радянською історіографією щодо кримських татар. І це проблема. Бо навіть зараз, ну, після всіх цих років, коли порушується питання автономії, що таке автономія? Це право кримських татар на визнання. На визнання, на те, що ми теж народ на своїй землі, який долучається до всього того, що стосується цієї землі, до вирішення питань, що стосується цього півострова. Це абсолютно базове природнє право будь-якого народу. При цьому ми чітко кажемо, що це в межах української держави. Ми чітко говоримо про те, що у нас є багато спільного, у нас спільний вектор руху, розвитку. Нам не вдалося це зробити мейнстрімом. Відповідно, зараз і у владному істеблішменті, і навіть, я б сказав, у суспільному порядку денному цього питання немає. Ну, от якщо серйозно, його немає. От якщо, ну, прибрати кримські татари, буде продовжуватись. Це перше. Друге, оця скринька Пандори, яка була відкрита в 2014 році, ми не зможемо її зачинити. Да? Тобто, по суті, буде легалізовано те, що сталося у 2014 році. Я не знаю, що будуть робити при цьому кримські татари. Я вам скажу більше. Якщо Крим не буде деокуповано і будуть якісь домовленості про те, що окей, давайте Крим буде якийсь час російський, наприклад, за 10 років ми почнемо переговори щодо його статусу. Дуже якесь незрозуміле формулювання, яке нічого не гарантує. Да? Я тоді не розумію взагалі, що нам, кримським татарам, які виїхали на материк, що нам тут далі робити. Бо наш народ в Криму, наша земля – це Крим. І те, що ми тут знаходимося, воно буде дедалі більше виглядати щонайменше дивним. А щонайбільше, не хочу використовувати слово зрадницьким, але точно не лояльним по відношенню до тієї спільноти, до того народу, числа, до якого ти себе відносиш. Бо наш народ, він все ж таки в Криму. Наші діди, ну, наші бабусі, вони повертались в Крим, вони прагнули репатріюватися на свою рідну землю в Крим. Там є могили наших предків. Наше перебування тут тоді воно буде позбавлено змісту. І абсолютно всіх. Я це кажу в тому числі за себе. Хоча, нібито здавалось, ми робимо свій внесок зараз і в лавах ЗСУ, і в межах в цілому країни і держави. Є багато кримських татар, які багато роблять для того, щоб Україна рухалась далі, розвивалась. Це буде дуже для нас тоді, для всіх, складне питання. Що ми тут робимо? І як ми на це питання відповідаємо тим, хто в Криму? Не знаю. От якщо говорити про позицію держави щодо кримськотатарського народу після 2014 року, вона така доволі неоднозначна. З одного боку, буквально там в березні, там буквально там 27-го приймається оцей дуже така швидка постанова. Кримські татари, корінний народ, екоцид, все красиво. Але при цьому нема підґрунтя. Протягом 4 років після Майдану влада не спромоглася під це дати якесь підґрунтя законодавче. Потім Петро Олексійович Порошенко виходить з просто такою заявою, яка була шоком для всіх, автономія. І буквально наступний день починаються промовки. Чи вона культурна, чи вона територіальна. І це все відбувається 4 роки його каденції. Знаєте, от якщо подивитися на те, що відбувається, я не знаю, як у вас, в мене складається враження, що це політичні ігрища. Що це отакий початок торгів по Криму.
для того, щоб зробити його якраз оцією розмінною картою на столі. І от зараз, насправді, от коли ми чуємо, що ми звільнимо Крим завтра, ми звільнимо його всередині літа, ми його звільнимо, ой, ні, ми не звільнимо, ми дійдемо до межі і поговоримо. Як ви сприймаєте все це? Чи не бачите ви в цьому політичні ігри? Всі ці сигнали я сприймаю серйозно, і ці сигнали, вони, до речі, були не тільки з боку наших західних партнерів, але й наші деякі чиновники, в тому числі один з заступників голови Офісу Президента в статті у коментарі, він чітко так і сформулював, напередодні, до речі, дня депортації цьогорічної, що коли ми вийдемо на адмінкордон з Кримом, це буде час, коли ми будемо сідати і тепер домовлятися, що далі. З огляду на те, як у нас зараз йде перебіг військових дій, не скидається на те, що росіяни прямо бігтимуть настільки швидко, що коли ми вийдемо на наш адмінкордон із Кримом, це буде ситуація, в якій вони скажуть, і Крим теж забирайте, головне, нас при цьому залишіть живими, ми будемо цьому раді. Да? От воно на це не схоже. Дай Бог, щоб воно так було. Всі на це сподіваємось. Але одна справа – сподіватися, за це молитися, докладатися до цього. Інша справа – на що би ти поставив. Да? Тобто, от як воно реально виглядає. Реально воно виглядає так, що дійсно Крим може знову з'явитися на порядку денному. Не як те, що обов'язково буде деокуповано і реінтегровано, а як те, щодо чого давайте поговоримо. Це непокоїть. Я дійсно сподіваюся, що особисто президент вірить в те, що він говорить, коли він каже, що наступного літа він би хотів бути, наприклад, в Криму і відпочити після цієї війни. Коли він каже, наприклад, про ту силиконову доліну, про яку ми сьогодні вже згадували. І я хотів би вірити в те, що він не просто щире, а в нього буде достатньо сил для того, щоб втілити це в життя. Але я думаю, що буде багато радників-порадників, які будуть ходити навколо і казати, ну ви ж розумієте, Володимир Олександрович, сьогодні так однозначно, все дуже складно. І ну, давайте, от, і вже і західні партнери, і от вже суспільство втомилось, і так далі, і так далі. Ну, я сподіваюся, що йому стане сил сказати ні. Ми йдемо до кінця, не має бути заморожених конфліктів в Європі, принаймні. Відповідно, це не буде наступним замороженим конфліктом. Серед загроз – це загроза відновлення от тієї, умовно, конструкція, яка була абсолютно антиукраїнська до окупації. Це якраз питання розвитку Криму, тому що всі ці силиконові доліни, пробачте, вони неможливі без людей, які туди долучаються. Коли в тебе сидять російські дачники і бабушки з щелепою, яка в них не може висловити слово «йод», вони хочуть морька, курятничок, який можна здати. Їм не треба там ніякі доліни. Їм треба, щоб було тихо, мирно, і так от, щоб турист їхав. Їм не треба розвиток. Єдиний, хто там зацікавлений в розвитку, в принципі, в розвитку і вкорінені на своїй землі, ну, так абстрактно, так от глобально, це кримсько-татарський народ, який хоче там жити, розвиватися, ростити дітей, дійсно бачити там силиконову доліну. І ще одна загроза, яку ми зараз говоримо, це те, що Крим може стати розмінною монетою. На ваш погляд, чи є якісь механізми у суспільства, щоб запобігти от цим негативним сценаріям? Ну, я думаю, зокрема, те, що ми про це з вами сьогодні говоримо, ось все те, що насичує медійний простір тим, про що ми говоримо, що Крим має бути повернуто, да? Що ми маємо потім спільно зробити в Криму дуже класну історію. І дійсно, це ж можливо. Я хочу один такий ще момент проговорити. Крим, насправді, для України може бути дійсно шансом на зростання та розвиток, які тут на материковій Україні, судячи з усього, нам буде складно досягти. Ми бачимо те, що у нас в державі є інституції, які мають дуже серйозну внутрішню таку тяглість, дуже серйозну інерцію,
яка поглинає щоразу будь-кого, хто стає на чолі цих інституцій. Я кажу про правоохоронні органи, я кажу про судові органи, я кажу про деякі інші органи, наприклад, податкова, митниця тощо. Хто б не ставав на чолі цих органів, навіть якщо це прекрасні люди, ця інерція, вона їх поглинає. Що у нас буде в Криму? Після 9 років окупації українська держава буде там, по суті, будувати з нуля. Іноді будувати з нуля, коли в тебе є така ситуація, як тут на материковій Україні, це набагато легше, ніж змінювати і розгортати оцю інерцію у протилежний бік. В Криму є шанс відразу зробити все правильно. В Криму є шанс відразу зробити, наприклад, митницю діджиталізованою, податкову з мінімальною кількістю податківців, які на свій власний розсуд вирішують, кому заблокувати їхню податкову декларацію, кому ні. Наприклад, відразу зробити ту саму систему охорони здоров'я, яка буде будуватися на логіці медичного страхування зі співоплатою, що дозволить абсолютно кратно вивільнити потенціал приватного ринку медичних послуг, за які держава буде співоплачувати, як і громадянин, який захоче саме там отримати своє лікування, те, про що ми з вами говорили. Можна зробити інший підхід, наприклад, у тому, як ми будуємо систему шкільної освіти. Наша нова українська школа, якщо її трошки потерти, вона вже не така й нова. Я це чудово знаю, у мене дитина, яка ходить в школу. Форма непогана, зміст той самий, що і був. Ми можемо відразу запустити деякі інші механізми, в тому числі, що, наприклад, гроші ходять за учням. Наприклад, так звані chartered schools, да? Тобто школи, де є умовні органи корпоративного управління, так? Тобто наглядові ради, які вирішують всі питання управління цієї школи з тим, що вона реально розвивалася. Тобто не районо і облано, які їм байдуже, чи це школа у Кокос, чи це школа у Буюконлар, там що із ними і так далі. Так? Вони там на всіх квадратних гніздовим методам, там по 100 тисяч, наприклад, субвенції якоїсь, саме там, наприклад, на підручники з чогось, або саме на лабораторії з чогось. Чому? Може там інший фокус, може там є інший склад викладацький, наприклад, який зробить акцент на чомусь іншому і сам розпорядиться тими коштами краще, ніж це буде вирішувати якийсь чиновник десь де-інде. Я про що кажу? Що у нас є шанс в Криму. І Крим, він же цікавий, він дуже привабливий. От я з повагою ставлюсь до людей з Донбасу, але я ніколи не чув, щоб люди, які ніколи не були на Донбасі, щоб вони казали, що як ми деокупуємо Донбас, хочу поїхати туди жити. Жодного разу не чув. Я навіть рідко чую, коли хочу поїхати його відвідати. Про Крим я чую багато, і не тільки від своїх друзів, просто від абсолютно випадкових людей, що після того, як ми деокупуємо Крим, я хочу його відвідати, я хочу там жити. І про це кажуть навіть ті люди, які там ніколи не були. Це прекрасно. У нього є магнетизм, у нього є його привабливість. Він цікавий, він класний, це природа, це його історія. Це щось унікальне, що тягне туди людей. І людей якраз таки не штибу отих пенсіонерів, ФСБшних і так далі, які сидять і чекають свою пенсію і хають державу через те, що їм не вистачає на щось. А людей, які спроможні генерувати, спроможні продукувати, спроможні створювати. Підприємці, креативний клас, тобто культурні діячі, освітяни тощо, вони будуть готові приїхати в Крим, якщо ми, як українська держава, зробимо там, реалізуємо там. Дійсно, сміливе, хороше бачення. І це сміливе, хороше бачення, воно буде відкрите для всіх, без відносно того, якого ти походження. А вже оці питання національні, вони можуть вирішуватися з огляду, знову ж таки, це те, про що я казав до того, на те, які реально є потреби, реально, об'єктивно є потреби в тієї чи іншої громади. Не зманіпульовані на догоду політичним амбіціям містечкових горе-політиків. А з огляду на те, яке є міжнародне право, який є базовий рівень
забезпечення прав, що ми маємо його надати, все це можна буде зробити. Дякую, пане Арсене.